Без статусу учасників бойових дій з зони проведення антитерористичної операції повертається все більше добровольців. Вони пішли захищати нашу державу на блокпостах та у полках одним із перших. Багато з них отримали тяжкі поранення. Аби вирішити проблему надання статусу учасника бойових дій на сході України, у Дніпропетровську створили центр правової допомоги бійцям. Тему продовжить Христина Венгеляускайте. Олексій Нещиток знає, як це – боротися за статус учасника бойових дій. Чоловік одним з перших пішов добровольцем у батальйон «Донбас». 23 травня під Карлівкою на бойовому завданні разом з військовими товаришами Олексій потрапив під обстріл терористів. 5 бійців загинули, а ще 5 з важкими пораненнями доправили до лікарень, в тому числі і Олексія. Вже тоді він зрозумів, без статусу учасника бойових дій на сході України в історії хвороби йому навіть не могли написати правду про отримані травми. Благодаря нашим юристам, благодаря тесному общению с руководством больницы Мечникова, пришли к правильному решению и написали так, как это было на самом деле. То есть мы исполняли свой, в общем-то, воинский долг, хотя и не служебный. Вот. Но мы с оружием в руках защищали свою страну. Соответственно, нам правильно написали эпикризы и, соответственно, нам правильно написали больничные листы уже воинского образца. З такою проблемою зіштовхується кожний другий доброволець, що воював на сході України. На момент, коли тільки створювали блокпости, полки та формування тероборони, мова про статус учасника бойових дій в зоні АТО не йшла. Саме тоді й постраждала більшість добровольців. Наразі вони без документальних підтверджень про те, що воювали. А папери необхідні. І не лише, аби отримати пільги чи виплати, а навіть, щоб проходити лікування та реабілітацію у відповідних шпиталях. З такими ж проблемами зіштовхнулися волонтери, які перебували у гарячих точках. З тими самими волонтерами, тобто вже є випадки, коли були поранені, коли загинули, коли попали у полон. З ними також треба думати про надання статусу або прирівнювати до учасників АТО, та, або якісь інші схеми шукати. Але це також проблема, яка вже реально постала перед нами. На існуючому законодавчому рівні вирішити цю проблему неможливо, а тому ініціативна група Дніпропетровського центру юридичної допомоги вирушила до столиці, аби передати вже розроблений законопроект щодо надання статусу учасників бойових дій добровольцям. Результат поїздки втішний. До нового року відповідний закон обіцяють прийняти. І льготи, і виплати, та прежде всього статус, от як статус воєнних, так статус і тут. Тобто, та і санаторно-курортне лічення, і льготи по квартплаті. И протезирование, реабилитация, это льготы семьям, если эти добровольцы погибли, определенные выплаты. То есть это довольно-таки хороший пакет льгот за то, что ребята сражаются, гибнут, за то, что отдают свои жизни там за мир и независимость. Загалом до Центру юридичної допомоги звернулись понад 100 бійців, які постраждали у ході військових дій. Наразі штаб допомоги формує спеціальну базу по групах проблем, з якими найчастіше зіштовхуються добровольці. А ті бійці чи їхні родичі, які потребують правової допомоги, можуть звертатися до центру за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, новини 11 каналу.